була визначена загальна тема «Неформальна освіта». Власне, дівчата всі проблеми озвучили, і як один із варіантів, як це можна вирішити. Оскільки освіта може бути спрямована і на учнів, і на студентську молодь, ми обрали студентську молодь як об'єкт нашого впливу. Ми пропонуємо такий варіант, як освітній темп. Ми розглядаємо темп як один із альтернативних майданчиків для отримання неформальної освіти для мотивованого студента. Наш досвід показує, що формат таборівок молоді дуже цікавий, якщо це зручна інфраструктура, якщо це продумана програма і хороша логістика, то зазвичай молодь залишається задоволеною і є набагато кращий результат, ніж, наприклад, тієї самої навчальної програми в межах аудиторії. Ідея таборівок, вона абсолютно не нова. Я думаю, що ви неодноразово бували на різноманітних кемпах. Вони бувають і туристичного гатунку, бувають урбана кемпи, десь там всередині якихось міських формацій. Тут принциповим є той підхід, що кемпи – це дуже типова форма дозвілля для МГО. А якщо взяти такі інституції, як університети, то для них це реально не формат. Але це дуже ефективний неформат. Якщо у вузі створити таку систему, яка дає можливість по завершенню навчального року для багатьох студентів проводити такі інтенсиви у форматі кемпінгу, це круто. Але круто в межах одного університету, але якщо це масштабувати за допомогою певних інструментів, оцю практику показати для інших університетів, більше того, спробувати знаходити спільні точки дотику, щоб Маріуполь приїздив у Кіровоград, Кіровоград їхав у Кременчук, Кременчук їхав у Суми, тому що в Сумах класний кемпінг, наприклад, там з архітектури, а в Кіровограді з меді, а ще десь іще щось з урбаністики. Це взагалі було б круто, це піднімає нові площини до таких міждисциплінарних спільних зв'язків. Стосовно навчальних форматів, їх є безліч, але ми саме альтернативні та неформальні формати вибрали. Це навчальні інтерактиви, хакатони, тренінги, майстер-класи, воркшопи та лекторії. Тобто в рамках цих форматів відбувається найбільше залучення всіх представників і суспільства, і також і громади, і саме учнів, і студентів, і тренерів, і практиків. Тобто таким чином відбувається найбільш сталий і цікавий формат взаємодії задля досягнення спільного успіху і досвіду та трансформації досвіду вже в якісь конкретні проекти. Також інструменти, якими ми користуємось, це опитування, мапування, вакантні заявки, проекти, фондування та масштабування. Останній інструмент – це від локальної дії до глобальної дії, тобто таким чином, діючи локально, розвиваючи громаду локально, ми маємо глобальний ефект. Тобто таким чином, за допомогою таких от кемпів, ми організуємо найбільш вдалий та цікавий простір для розвитку громади та ком'юніті саме молодого. Обратите внимание, у молодой громады проходят какие-то активности. Вот неважно, вот они что-то делают одно, второе или третье, мы в итоге смотрим на карту. У нас громадян стало больше на карте или нет, вот в громаде нашего места. Вы будете что-то проводить, можете говорить что угодно. У нас было в свое время, там, за это нам дали премию Совета Европы. Была стычка такая, у нас ввели молодежное вето, то есть молодежь могла вынимать из повестки дня сессии городского совета вопросы, влияющие на их жизнь, если они предварительно не обговорены на там все всех молодежных советов, которые выбирались. Так вот, вопрос был в том, что... что-то помахало? Да, это где-то имел молодежный совет.
совет. Молодежный совет, который там избирался. Сейчас это можно сделать в каком-то там цифровом формате, не обязательно представительская демократия. Сейчас как бы не об этом речь. Там ключ о чем был? Чиновник хотел денег на программу. И он молодежь говорила, хорошо, предлагай что угодно. Но мы меряем положение молодежи в начале того, как ты потратил деньги, и в конце. Должно стать лучше. Чиновник денег хотел. Отвечать за последствия не хотел. И в этом было нисхождение взгляд. Потому что для молодежи это ради бога. Мы не профессионалы, ты там нет вопросов. Но чиновник пытается на сессию вынести свой, они его вынимают, пока он с ними не согласует, пока не встанет, не ставит градусник в эту программу, чтобы можно было померить в начале и в конце. Может быть, они были не очень компетентные, не были, но они настояли на том, что в конечном итоге такой градусник был разработан, и можно было эту ситуацию как-то померить до того, как потрачены деньги, и после этого, и каким-то образом хоть видеть какую-то динамику, в общем-то, изменений. Вот это нечто в таком же духе, вот это наш градусник общий, потому что в конечном итоге, когда мы там соберемся через какой-то период времени, мы будем видеть, окей, давайте посмотрим на город Сумы. А давайте посмотрим на город Чернивцы. А где у нас активные громадяне? Да, а есть в Каховке. А вот есть, нет, стало больше, меньше, да, вот как бы вот динамика наших изменений. И мне кажется, достаточно интересно, потому что в любом случае потенциал, вот сейчас ребята в своей презентации сказали, да, кроме того, что идет какая-то оцифровка громадная, ну, как пример оцифровки, есть еще направление. Кому-то нравится урбанистика. Кому-то идет тематическое, да? То есть мы же понимаем, что это будет интересовать, допустим, там какие-то вопросы культуры, не в смысле, что они зациклены, ограничены одним городом. Это тренд. Да? Люди, которые интересуются, их могут быть в разных городах. И мы повышаем как бы ресурс, возможности этого гражданского общества и активных граждан, которые здесь работают. Так что общий знаменатель, градусник активизации граждан и нашего прогресса, в первую очередь, вот я бы рассматривал какая-то. Следующая презентация. Я хочу питання. Просто ви казали, що ICANN може використовувати тільки людина 18+. Багато хто з нас працює з дітьми. Чи, можливо, буде така якась поправка, щоб діти теж використовували? У нас тільки на виборах 18+. Там было в фрагменте видео, что идет выборы, поскольку в выборах есть ценз 18, то там используется. Мы сейчас пролоббировали этот вопрос у нашего главного айтишника, чтобы спустить эту планку участия до 18. Мы лоббировали до 12, но пока он не сдается. Я думаю, что теперь нас много, и мы сможем пролоббировать, чтобы планку опустили. Создавайте вопрос голосования. Давайте мы создадим голосование, опустить планку до 8 лет, чтобы дети младшей школы... Ладно, 12. Эти все!